Овен. Вам хочеться розширити свої кордони і знайти нове хобі або вивчити щось невідоме. Ви зможете ясно побачити всі переваги. Відкриваються перед вами всі можливості сьогодні. Тілець. Сьогодні ви будете в силах зібрати багато людей в одному колі, навіть тих, хто не спілкується між собою роками. Зараз гарна нагода для прояву дипломатичних талантів, і ви саме та людина, яка зможе зав'язати розмову. Близнюки. Сьогодні у вас є все для того, щоб рухатись вперед, і чим сміливіше ви будете, тим краще. Ви можете відчути, що трохи виведені з рівноваги, але насправді зараз у вас саме підйом сил. Не пропустіть момент. Рак. Вам потрібно докласти більше розумових зусиль, щоб вирішити поточні проблеми, навіть якщо вам здається, що можна прийняти рішення, керуючись лише емоціями. Зараз ви можете з більшою впевненістю, ніж зазвичай, скласти уявлення про хід справ. Лев. У вас кипить творча енергія, так що сьогодні ви можете зробити навколишній світ яскравіше. Пишіть, малюйте картини або обмірковуйте нові ідеї. Ви зможете створити щось дійсно варте уваги. Діва. Ваші думки спрямовані до отримання нових знань, і ви прекрасно розумієте, що саме хотіли б дізнатися. Саме час повернутися до вже давно пройденого, або взятися за те, що в інші дні здавалося б вам дуже нудним. Терези. Сьогодні постарайтеся не сприймати все занадто буквально. Навколо відбувається багато більше, ніж ви бачите. Багато ваших ілюзій можуть розвіятись. Скорпіон. У вас вистачає терпіння, коли воно дійсно необхідно. Сьогодні ви опинитесь в ситуації, в якій від вас буде потрібно всього лише почекати, поки почнуть діяти інші. Стрілець. Ви прекрасно ладите зі своїми друзями, принаймні зараз. Відносини з людьми зазвичай переживають злети і падіння, але ваша чарівність допоможе подолати всі пастки. Козиріг. Ви не завжди відчуваєте себе в своїй тарілці. І часто віддаєте перевагу всьому іти своєю чергою. Однак сьогодні вам доведеться висловитися з приводу того, з чим ви не згодні. Водолій. Можливо, саме сьогодні вам захочеться розширити звичні рамки. Зараз вдалий час для того, щоб знайомитись з новими людьми і вислуховувати нові точки зору. Риби. Якщо ви хочете показати комусь, що він вам подобається, не зупиняйтесь на півдорозі. Сьогодні один з таких днів, коли вам потрібно дуже постаратися, щоб вплинути на когось, але зате пізніше вам це зарахується. Це був астрологічний прогноз. Хорошого вам настрою, на все добре!